Це закон про процесуальні кодекси. Власне, під час судової реформи було змінено судову систему. Замість 4 ланок судів тепер існує 3, тобто прибираються вищі спеціалізовані суди. Але в законодавстві залишається норма в старому процесуальному, що там є вищі спеціалізовані суди, відповідно до них має звертатися скаржник або особа, яка бере участь в судовому процесі. Тому для того, щоб привести у відповідність до змін до Конституції і до закону про судоустрій, судовий процес потрібно змінити саме власне цей процес. Він знаходиться в таких законодавчих документах, як процесуальні кодекси. Тому без прийняття цих кодексів не запрацює нова система. Тобто ми маємо прийняти кодекси, бо без них судової реформи як такої не буде. Власне, це є завдання парламенту на сьогодні, я думаю, ще й на завтра, тому що, як ви правильно сказали, близько 5 тисяч правок, це займе достатньо серйозний період часу.